Хмельницький молодіжний клуб розвитку існує більше 3 років. За цей відносно короткий період часу громадська організація встигла зарекомендувати себе не тільки на всеукраїнському, а й на європейському рівні. Степане, зараз ви голова громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку». А з чого ви починали? Початок був 3,5 роки назад. Це був квітень, 17 число 2013 року. Ми зареєстрували цю організацію і, власне, нас стимулювало стати юридичною особою, тобто громадською організацією. Бо до того просто ми були там збіговиськи людей, які багато робили різних проєктів. Вимога законодавства. Тобто ми елементарно мали писати якісь листи від організації. І тому для того, щоб був статус, для того, щоб влада почула нас, ми були вимушені зробити громадську організацію. Хоча це там не змінило там самої суті. Наша мета була і першочергово, коли ми навіть не були організацією, в тому, щоб залучати молодих людей до от вирішення локальних проблем міста. Ми бачали, що дійсно молоде покоління це є майбутнє, да, і міста Хмельницького, і України, зокрема. І чим раніше молоді люди зрозуміють власне свою місію, що вони відповідають за майбутнє, тим раніше буде добре всім. Із самої назви вже можна здогадатися, що основною аудиторією проєктів громадської організації є юнаки і дівчата віком від 15 до 25 років. Масштабним проєктом Хмельницького молодіжного клубу розвитку став фестиваль до Дня молоді «Грінфест». У 2016 році на даному заході було поставлено рекорд України. Тисячі людей водночас підкинули зелені фарби холлі у повітря і створили так зване «Зелене серце України». Фестиваль проходить щороку 25 червня на території міського пляжу, більш відомого серед сучасних хмельничан як «Молодіжний парк», який, до речі, є ще одним проєктом Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Що стало причиною створення громадської організації? Він, напевно, що був ще до заснування громадської організації. Це, певно, що був етап студентських років. Я свій час також очолював студентське самоврядування, був президентом самоврядування свого університету. І був проєкт, пов'язаний з 1 квітня. Це була організація такого конкурсу карикатур на викладачів. Він пройшов дуже цікаво, тому що ми так комічно демонстрували, як ми сприймаємо викладачів. Посміялися і викладачі, і студенти. Потім я зрозумів, що якби вийшло, людям сподобалося і отримав цей запал. Взагалі студентські роки мене пролетіли дуже швидко, 5 років. І напевно, що більше думав про якусь громадську активність, ніж про навчання. Хоча в свій час я очолював наукове товариство студентське, брав участь в конференціях і яким чином поєднував і навчання, і якусь активність. Проте активність для мене, це навіть була там тема мого диплома, тому що я психолог за освітою, але досліджував особливості лідерства молодіжного саме в громадських інституціях, як вони працюють, і взагалі як це відображається на нашому внутрішньому світі. Я зрозумів, що дійсно громадська організація – це не тільки там інструмент класний для суспільних змін, але це класна платформа для того, щоб молоді люди себе знайшли на ній, себе реалізували. Також громадська організація активно займається питанням збереження електроенергії. Прикладом проєкт «Енергонезалежність – наша спільна справа», основною метою якого є навчити людей заощаджувати електроенергію. Через Хмельницький молодіжний клуб розвитку пройшло багато людей. Кожен із них зробив свій вклад у розвиток міста через діяльність громадської організації. Ми говоримо про зменшення споживання енергії, ресурсів в місті Хмельницькому, в області, в цілому, там в світі. Тобто, якщо ми привчимо молоде покоління раціонально використовувати, зберігати енергію елементарно, це навіть на побутових звичках виражається, тоді у нас більше шансів продовжити наше існування як цивілізації людства на цій планеті. Тому ми впроваджуємо цей проєкт вже 2-й рік в місті Хмельницькому. Він йде за підтримки Європейського Союзу і плануємо також його продовжити в подальшому. Тобто за цей час нам вдалося провести таку масштабну школу муніципальну
соціального енергоменеджменту в навчальних закладах міста Хмельницького, де ми навчали 26 представників навчальних закладів, це школи, ПТУ, ПТНЗ, університети, тому як вони можуть використовувати, управляти процесами економії в себе на місцях, тому що в нас немає такої звички заощаджувати, що не наше. Коли ти да, там, ну, працюєш в школі, ну, ти ж не даєш свої гроші, да, ти не відчуваєш, що ти дістав заманця і дав. Але по суті це якби гроші є держави, ну, тобто нас з вами платників податків. І коли ми порахуємо, скільки витрачають навчальні заклади ресурсів, то ми трохи жахнемося, це дуже велика сума. Тому нас це стимулювало цим займатися і є хороші результати. Елементарно, от 13-та школа – хороший привід того, як вони потім започаткували сортування сміття в себе. Тобто зараз збирають окремо там папір і хочуть його далі продавати і мати з цього прибуток, який використовуватимуть на екологічні проекти. Ми хочемо в підсумку запровадити сортування сміття пластику і паперу, що дасть змогу збільшити бюджети навчальних закладів повністю в місті Хмельницькому. Думаю, що за цей рік нам це вдасться. Є попередні домовленості з міською владою. Я думаю, що і самі навчальні заклади також підтримують цю ініціативу. Вже є домовленості і створена ініціативна група. Ми над цим працюємо. Це перше питання і такий перший результат. Як молодь може реалізувати себе через вашу громадську організацію? Ми мали такий досвід, коли просто приймали будь-які ідеї, які до нас приходили, з якими до нас приходили молоді люди, і казали, що все, давайте робити. Тобто, але потім зрозуміли, що кількісний показник він не завжди є ефективним. Він дає досвід цим людям, але він не змінює картину загальну. Тобто, часто це такі ініціативи рівня. От ми хочемо щось прибрати, щось десь посадити, але прибрали, да, через тиждень там знову сміття. Ми якби отримали досвід і розуміння, як це організувати, але проблему ми не вирішили. Зараз ми намагаємося звузити нашу діяльність саме на ті речі, які змінюють правила гри або систему. Тобто, якщо я говорю про запровадження сортування сміття, то це докорінно змінює взагалі побут, звички людей. Тобто люди будуть по-інакшому навіть це сміття викидати, щось там в голові зміниться, це дасть систематично якийсь прибуток навчальним закладам, і ми можемо цей результат якимось чином вимірювати. Тому наша мета зараз, да, там, це такі пріоритетні цілі, які можуть бути вимірювані, і вони будуть масштабні. Перше, це енергозбереження, ми це продовжуємо. Але по-друге, є ще цікавий проєкт «Молодіжний парк». Ми про нього вже говоримо, певно, що три роки добрих так, але є зрушення. От елементарно 2 лютого делегація з Хмельницького поїхала відвозити вже втретє документацію погодження проєкту землеустрою. А ми паралельно в свою чергу зараз працюємо над тим, щоб вже на фестивалі Greenfest, це також інший проєкт, який є у нас, це вже буде 5-й фестиваль, який ми проводимо до Дня молоді і в підтримку молодіжного парку. Ми хочемо в червні 2017 року презентувати вже візію, яким буде цей парк. Тобто на фестивалі хмельничани побачать картинки, яким буде цей парк. Але до цього періоду ми з хмельничанами будемо обговорювати саме змістовну частину. Тобто будемо слухати пропозиції, які вони дають. Можливо, серед людей будуть дійсно цікаві думки, і ми їх врахуємо в загальну концепцію. Наразі ми маємо наших партнерів, це така ініціативна група архітекторів «Про простір» називається, і вони вже є історія успіху в інших містах, вони такі простори робили. І наступний проект буде парк молодіжний. Це така один із таких суттєвих наших орієнтирів на 17 рік. Проте із інших глобальних таких цілей, які я би виділив, можна говорити про програму професійних, розвитку професійних компетенцій. Тобто ця програма триватиме цілих 4 місяці. Це такий лідерський курс, який вивчатиме і охоплюватиме 4 базових напрямки, які стосуються державотворення. Це місцеве самоврядування. Ми хочемо, щоб, можливо, із людей, які є молодими і бачать себе десь у владі, в перспективі, щоб вони побачили, що таке влада вже зараз, будучи у школі або в університеті. Тому що чим раніше ми це зрозуміємо, тим ми будемо кращими менеджерами потім. І причому спікерами тут будуть перші особи. Там міський голова зголосився бути одним із таких людей. Тобто для учасників школи вона називається, до речі, «Пробудись». «Пробудись» — це, знаєте, як зараз ти дивишся, і люди ніби сплять. Вони не помічають, що що в країні твориться. Вони чогось очікують, що там хтось щось прийде, зробить. Чим раніше ми прокинемося, да, пробудемо свій потенціал і свою професійну майстерність, тим раніше ми бачимо зміни. Тому наша мета — пробудити цей професіоналізм. Молоді
молодих людей через комунікацію їх з практиками, людьми, які вже мають досвід, і, власне, цей досвід вони передадуть нашим учасникам. Влада, питання влади – це одне із питань. Друге буде ще вивчення бізнесу. Причому це буде вивчення від рівня стартапу до великих корпорацій. Це будуть люди, які керують цими установами або дотичні до цього бізнесу. Вони розкажуть, як це працює. Далі це також є громадянське суспільство. Як можна змінювати систему світ через громадську організацію? Тут ми, як одні з експертів, також розкажемо про свій досвід Хмельницького молодіжного клубу розвитку. У нас є спікери із Києва, хороші гості, які завітають до нас і поділяться також досвідом своїм, більш масштабним. І четверта тема – це медіа. Ми розуміємо, що дійсно медіа, воно впливає на світогляд, на все, що відбувається довкола. І це є одним із чотирьох компонентів, на нашу думку, які точно має знати молода людина, якщо вона хоче щось змінювати. Основною місією Хмельницького молодіжного клубу розвитку є створення і підтримка соціально активної спільноти у Хмельницькому та її залучення до вирішення локальних проблем міста. Дядя, не смітіть. Чуєш, це ми тут косяїни району. Що сталося? Проблема.